Підсумковий випуск новин на ЮА Житомир у студії. Костянтин Касьян, вітаю. П'ятнадцятирічному хлопцю, якого поліція підозрює у вбивстві 37-річної бердичевлянки, під час засідання суду обрали запобіжний захід. Наші кореспонденти з'ясовували, чому люди стоять у чергах по декілька днів для відкриття картки житомир'янина. По дорозі на Бердичів біля повороту на Новогуйвинськ та Озерне дорожники встановили 18 світлодіодних світлофорів, освітлення над пішохідними переходами та 16 дорожніх знаків. П'ятнадцятирічному хлопцю, якого поліція підозрює у вбивстві 37-річної бердичевлянки, під час засідання суду обрали запобіжний захід. Про це розповів керівник поліції в області В'ячеслав Печененко. Прокуратура підтримала обвинувачення і суд обрав йому міру запобіжного заходу арешт без права внесення застави. У нього був ніж, він придбав медичні сині перчатки, в яких його після скоєння злочину також свідки бачили. Одяг, який ми потім знайшли в камишах, вже зі слідами крові, який він намагався викинути, сховати, передягнути. Звичайно, він свою провину не визнає. А це фото загиблої Валерії. На цих кадрах місце, де житель Бердичева знайшов труп жінки зі слідами насильницької смерті. 5 липня, близько 21 години. Загибла проживала неподалік у багатоквартирному будинку. Телефоном ми зв'язалися із адвокатом Володимиром Остапчуком, який захищає інтереси затриманого юнака. За словами адвоката, цитую, на даний момент вина даної особи не доведена, це все лише припущення поліції. Поспілкуватися із нашими кореспондентами адвокат Володимир Остапчук погодився після проведення експертиз. Приблизно через 2 тижні. Сергій Косюченко, Володимир Рябош, новини ЮА Житомир. Поліція розпочала досудове розслідування за фактом загибелі 24-річної жительки Житомирського району. Про це нам розповіла представниця поліції Ольга Номерчук. За словами представника Держпраці Сергія Сечина, смертельний випадок трапився 8 липня в Житомирі по вулиці Лесі Українки, 17, в одному з торгівельних кіосків. Жінка прийшла до родички та сіла на холодильник, який був не заземлений, через що її вбило електрострумом. Вона була на 8-му місяці вагітності. Ось позаду мене цей ларьок, він зараз закритий, де електрострумом було убито дівчину. Ми намагалися дізнатися у сусідньому ларьку, у продавця. Можливо, щось вона чула чи бачила, вона категорично відмовляється давати будь-які коментарі. Керуюча справами цього кіоску не захотіла відповідати на наші запитання. Дана загибла особа не працювала на власника даного кіоска, а була і родичем. Загибла особа прийшла провідати свою свікров, присіла на холодильник маленький, от, після чого він був не заземлений, і від удару струму вона загинула. Це вина роботодавця, тобто власника даного ларька. За фактом загибелі жінки, жительки Житомирського району, 1994 року народження, поліція розпочала досудове розслідування, в рамках якого проводить необхідні перевірки. Наші кореспонденти з'ясовували, чому люди стоять у чергах по декілька днів для відкриття картки житомирянина. Ми побували у пунктах збору інформації, які знаходяться у приміщеннях Корольовської районної ради та готелі «Житомир». Отримала, слава Богу, на село отримала. Бачила, яка очередь. Страшне діло. 81 год баба там вистояла. То вже не годна додому йти. Житомирянка Любов Цибульська приходить сюди, в приміщенні Корольовської районної ради, вже декілька днів. Це ж не так складно. Є номери телефонів контактні. Невже не можна зв'язатися, посадити людину і сказати, вам на такий день, вам на такий час. У нас є комп'ютери, врешті-решт. Є електронні пошти. Ми сьогодні говоримо про це, але не використовуємо його. Я вже другий день тут стою. Понімаєте? Щоб не забували Совєтський Союз, як в очередях стоять. От хай тут стоять, вспоминають. Оце і все, що вони зробили.
Ще один пункт зі збору інформації на відкриття картки житомирянина відкрита в готелі «Житомир». Яка тут черга? Зараз ми подивимося. Які ми раді. Тут записують спочатку, а тепер вже чекаємо виклику. Ви в списку? Так. А коли список робили? Чоловік зранку робив. Чоловік зранку робив, я не пам'ятаю. Ми ж розуміємо цих людей. Ці люди вже не по 18 років, а по 60. Цих людей теж треба ставити так, як малих дітей. Розставили, акуратненько відкрили їм другі двері, щоб не создавали неудобства для відвідувачів цього готелю. І все гарненько, все, включив їм музику, вони слухають і кажуть, що всі довольні. Працівники Ощадного банку збирають інформацію для відкриття карток житомирянина. Ситуація з чергами сьогодні присутня. Вона присутня в зв'язку з тим, що продукт викликав певну популярність. Людей стало більше сьогодні, їх було не так багато до того. І в нас є дві точки збору документів. Це готель «Житомир» та Корольовська районна рада. По часу, приблизно по таймінгу, на збір документів на одну людину йде до 3-4 хвилин. Треба розуміти, що черги явище таке хвилями, які наступають. Да? Ясна річ, що люди, які більш дисципліновані, старші люди, вони хочуть зробити там першими, собі все там подати, оформити, десь спокійно чекати. О, але, от, власне, це основна причина, чого такі хвилі утворюються. Тобто очікуємо, що потім буде якби менше людей, але додаємо додаткові місця, щоб оперативніше опрацьовувати ці заявки. Для того, щоб знижити ажіотаж і зменшити черги, в Житомирі буде відкрито ще один пункт прийому заяв на відкриття картки житомирянина. Це приміщення Богунської районної ради. Михайло Сенігуб, Олександр Данилюк, новини ЮА Житомир. По дорозі на Бердичів біля повороту на Новогуйвинськ та Озерне дорожники встановили 18 світлодіодних світлофорів, освітлення над пішохідними переходами та 16 дорожніх знаків. За інформацією представника патрульної поліції Ігоря Іванюка, на цій ділянці дороги за два останні роки сталося 22 аварії. Оцінити теперішнє оснащення перехрестя ми попросили незалежного експерта з безпеки дорожнього руху Діану Корчевну. Світлофори, які регулюють рух транспортних засобів, світлофори, які регулюють рух пішоходів. Бачимо, що автоматизована система спостерігається, маємо відлік часу, що є доцільне для забезпечення безпеки всіх учасників дорожнього руху. Все ж таки, світлофори замалі. Можливо було все ж таки зробити більше за об'ємом. Світлофори, тим паче, що вони такі є в наявності. А для даної ширини проїжджої частини вони дещо мало видимі, скажімо так. Проїжджа частина відповідно до норм має бути повністю освітлена. Консольні опори, на яких розміщені інженерні споруди, вони є залегкі. Маємо враховувати, що це є дорога державного значення, де потік транспортних засобів доволі таки суттєвий, навантаження йде колосальне. Наразі ми, навіть перебуваючи на даній ділянці, бачимо, який швидкісний потік. Керівник служби автомобільних доріг в області презентує запущений у роботу об'єкт. Тафор – об'єкт побудований в європейському вигляді. Ми виконали це все по стандарту, як воно положено і по дорозі. Ми не можемо по-другому їх поставити. Є, ну, траса не, тут немає по стандарту освітлення. Є. Це, як вам казати, у нас не виходить жилий сектор, прямо до дороги він не підступає. Якби тут було житловий сектор, тоді вже можна було б лакати про освітлення взагалі. Поруч зупинка і дуже багато людей переходять на зупинку. А от бачите, там вже ж є у нас світло. Так, от там от світлодіодна лампа стоїть, яка включається, як темно становиться. Це було зроблено за кошти державні в рамках безпеки руху, та, яка проводиться державною програмою. Потрачено на нього 742 тисячі гривень.
Скажіть, чого раніше цього не було зроблено? Ну, я думаю, що раніше я не знаю, я працюю тільки рік тут. Місцеві жителі помітили різницю в оснащенні перехрестя. Ну, побачимо, поки їх тільки підключили, побачимо, що далі буде. Угу. Ну, вам зручніше стало переходити? Звісно, зручніше. В якому плані? Ну, як? І время, і те саме, хоч можна буде подождати. Да. Видно, вони... скільки часу є, ну, да, для переходу. А так вони, те саме, не дивляться, вони раніше, а зараз, да, хоч стають. Вони, між прочим, там теж збило. Да. Он, де знак указатель стоїть Гуйва. А як так сталося? На велосипеді їхав, а він їхав крутий на этом самом, на мерседесі. Зачепив і так і зараз на групі. В принципі, непогано зробили. Великий світофор, часу багато. Машини, вроді, так нормально вже їдуть. А то на червоне світло завжди їхали. Ну і вечором світлячки горять. Так що класно. Ну, там не було світофорів. Як не було? Були світофори старі, не діодні. І коли вечором темніє, їдуть водії, і вони не бачать, чи це світофор працює, чи не працює. Була ціла проблема. На цьому перекрестку не було освітлення взагалі ніякого. У 2004 році тут загинуло зразу 4 чоловіка. Це були мешканці Новогуві, це були вчителі, які йшли на роботу, і зразу загинуло 4 чоловіка. Значить, за 30 років по статистиці, яка в мене є, тут загинуло більше 50 чоловік. У дорожній службі теж ведуть статистику та проводять аналіз аварій на цьому місці. Ну, за інформацією відділу безпеки руху служби автомобільних доріг, станом от з 15-го року по сьогоднішній день зафіксовано офіційно 15 дорожньо-транспортних пригод, 3 з яких із постраждалими. Але летальних випадків не зафіксовано. Найбільші порушення на цій ділянці – це перевищення швидкісного режиму і також режиму із пропуску. Тобто, хто виїжджає не по головній дорозі, не завжди хоче пропустити тих, хто їде по головній. І зараз, прямо на місці пішохідного переходу, ми можемо бачити шматки гуми і пластмаси від розбитої машини. Нове обладнання перехрестя має позитивно повпливати на кількість аварій в цьому місці. Їх має стати менше. За цією тенденцією ми будемо спостерігати і інформувати вас у наступних випусках новин. Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький, UA, Житомир. На сьогодні все. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до нашої редакції за номером телефону 41-33-90. Далі про погоду. Побачимось. Завтра, 11 липня, в Житомирі та області протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дощ, день і ввечері – дощ із грозою. Вітер змінних напрямків – 2-3 метри за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме 17-19 градусів, день – 24-25 градусів тепла. В Житомирі вночі очікують 18-20 градусів, день – 25-26 градусів тепла.